Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Я завжди по середах в прямому ефірі. Ми спілкуємося з юридичних питань. Сьогодні гості нашої студії. Я представляю Євген Маруховець, начальник відділу Казанківського бюро правової допомоги 2-го Миколаївського місцевого центру з надання БВПД безоплатної вторинної правової допомоги. Так правильно шифровується. І Ганна Соколенко, начальник відділу Южноукраїнське бюро правової допомоги Вознесенського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, панове. Дякую, що сьогодні з нами, з районів приїхали, з Южноукраїнська, з Казанки. І будемо сьогодні говорити на тему договір довічного утримання. Що, власне, це за такі договірні стосунки? Хто може бути сторонами такого договору? Та інші запитання, якщо у вас будуть, шановні глядачі, виникати з цієї теми, ви можете телефонувати до нашої студії. Телефон студії 47 63 37. Наші експерти будуть готові відповісти. Отже, власне, на початку нашої програми давайте нагадаємо, що таке поняття безоплатна правова допомога, її види і завдання місцевих центрів і бюро правової допомоги у цьому питанні. Так, ну, безоплатна правова допомога – це гарантована Конституцією України можливість громадянина України, іноземця, особи без громадянства, біженця отримати в повному обсязі безоплатну первинну правову допомогу, а також можливість отримання доступу до певних категорій осіб до вторинної правової допомоги. Первинна правова допомога передбачає в себе такі функції, як надання консультацій, складання заяв, скарг, звернень непроцесуального характеру, надання правової інформації, надання допомоги у забезпеченні доступу до вторинної правової допомоги. Вторинна правова допомога надається певній категорії осіб, які підпадають згідно статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. Це малозабезпечені сім'ї, пенсіонери, особи, які мають інвалідність, біженці, внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, ветерани війни, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти і так далі. Угу. Дякую, пані Ганна. Да, є ще доповнення, да, у вас? Ну так, основними завданнями бюро та місцевих центрів це є правопросвітництво у територіальних громадах, надання безоплатної вторинної правової допомоги, забезпечення осіб до доступу до вторинної правової допомоги, надання вторинної правової допомоги, крім захисту, а також забезпечення доступу громадян до електронних сервісів Міністерства юстиції. Дякую, власне, за нагадування, що таке безоплатна правова допомога. Ну, а зараз детальніше до теми. В чому актуальність, це питання до вас, пане Євгене, в чому актуальність теми договір довічного утримання і, власне, практичне її значення? Так, стосовно саме актуальності теми, враховуючи дуже складну сьогодні соціально-економічну ситуацію в нашій країні, особливо це стосується людей літнього віку, пенсіонерів, які часто залишаються один на один з своїми проблемами, не маючи можливості допомоги з боку дітей або інших родичів, і тоді такий варіант, як договір довічного утримання, вбачається як дійсно одним із таких можливих шляхів вирішення проблем людини, оскільки він дійсно є дієвою альтернативою договору купівлі-продажу нерухомості. Тому що людина таким чином перестраховується в тому плані, що в неї все-таки залишається можливість потенціальна у випадку невиконання набувачем, потім будемо про це говорити, майна, неналежного виконання своїх обов'язків, таке майно повернути. Тобто, це є дуже важливим. І тим більше існує чудова можливість отримати належний рівень матеріального забезпечення і, принаймні, отримати гідний догляд людини літнього віку, скажімо так, яка залишилася один на один. Скажіть, будь ласка, в українському законодавстві, коли, власне, з'явилося таке поняття, як договір довічного утримання? Це нещодавно були внесені зміни? Чи ми вже знаємо з юридичної практики, давно використовується? Ні, такий договір давно вже використовується, і Цивільний кодекс, який був прийнятий в 2003 році, який нині є діючим, передбачає такий вид договору, тому він є достатньо поширеним і часто використовується в юридичній практиці, зокрема, в нотаріальній діяльності. А в практиці вашого бюро наскільки часто люди звертаються до вас з таким питанням? Не скажу, що дуже часто, але такі звернення мали місце безпосередньо до нашого бюро у Казанці. Зверталися саме люди літнього віку, пенсіонери, які
залишилися самі, не маючи спадкоємців, будь-яких близьких родичів, які перебували поряд з ними, і які потребували стороннього догляду через низький рівень власного життя, через низький рівень соціального забезпечення, низький рівень пенсії. І тому людина розглядає такий варіант, як можливість покращити своє життя за рахунок отакої от угоди, скажімо так. Пані Ганно, а в вашій практиці, вашого бюро, наскільки часто такі питання? До нашого Южноукраїнського бюро звертався от дуже з таким проблемним питанням цього договору. Це чоловік, який має онкозахворювання. І він не знав, що йому краще скласти – заповіт, чи договір довічного утримання, або йому краще договір купівлі-продажу дітям. Так як у нього донька перебуває за кордоном одна, а він хоче залишити квартиру другій молодшій доньці своїй, то ми дуже ретельно підбирали, і він ще у нас поки що думає. Ми, власне, порадили, да, йому кваліфікацію. Він ще думає, да, що йому робити, чи обирати договір довічного утримання, чи все-таки йому складати заповіт. І, власне, поняття договору довічного утримання та його особливості. Давайте роз'яснимо, що так, це таке. За договором довічного утримання одна сторона є відчужувач, це особа, яка, у якої є майно, яка потребує догляду, яка потребує захисту, піклування, також і грошової допомоги. А друга сторона є набувачем, це та особа, якій це майно передається. Тобто це може бути і рухоме майно, і нерухоме майно, це можуть бути цінні папери, це можуть бути права інтелектуальної власності, коштовності, картини, також колекції із вищевказаних можуть бути. І у зв'язку з тим, що відчужувач передає набувачеві це майно, набувач повинен якраз його забезпечувати відчужувача доглядом, утриманням, піклуванням, турботою. І це все вони якраз перераховують у самому договорі, який обов'язково потрібен бути завірений нотаріально. Не завірений нотаріально договір не вважається укладеним. Тобто письмова форма обов'язкова, да? При укладанні. Так. Да? Сторони договору довічного утримання, їх права, і якщо є права, зрозуміло, є обов'язки. Так. Відчужувачем, тобто особою, яка передає майно за таким договором, може бути будь-яка фізична особа, незалежно від віку і стану свого здоров'я. Стосовно набувача, тут є певні обмеження, тому що законодавець встановлює такі положення, що така особа має бути повнолітньою і дієздатною фізичною особою, або це може бути юридична особа. Так само не забороняється, щоб це була група осіб, тобто це може бути декілька фізичних осіб, або, як я вже сказав, юридична особа може бути набувачем такого майна. Стосовно прав і обов'язків цих сторін, ну, як ви розумієте, тут вони є фактично діаметрально протилежними. Тобто, якщо відчужувач таке майно передає, він в свою чергу очікує належного виконання набувачем своїх обов'язків за договором, тобто це надання належного матеріального утримання, саме в розмірах не менших, ніж прописані в договорі. Тому тут треба буде порадити особливо людям пенсійного віку, які передають своє майно за цим договором, дуже ретельно і детально прописувати оці положення, тому що, щоб потім не було запитань у вас до набувача і в нього до вас, тому що у будь-якому разі спір буде вирішуватися на засадах вимог розумності і справедливості. І, скажімо так, тут варто не доводити просто до самого спору, а краще відразу все ретельно прописати. І саме для цього є наша місія, наша ціль роботи центрів, бюро, щоб людина, яка вагається, яка сумнівається, отримала якісну допомогу саме на першому етапі складання такого договору. Два важливих поняття – набувач і відчужувач, так? За цим договором. Набувач – це той, хто, власне, бере на себе, так? І відповідальність доглядати, довічно доглядати. А відчужувач – це той, хто ділиться, да, власне, передає майно. Наскільки я розумію, укласти договір довічного утримання можуть люди, які потребують сторонньої допомоги. Ви, власне, це зробили на цьому вже акцент. І при чому не тільки грошової, а й моральної. Да? Давайте роз'яснимо це ще нюанс. Можна ще додати те, що договір довічного утримання відчужувачем може бути укладений на користь третьої особи. Тобто, ну, як приклад, це може бути син, який відчужувач,
передає набувачеві у власність житловий будинок, щоб він доглядав, наприклад, мати похилого віку, так як син знаходиться за кордоном, чи на заробітках, чи він у нього просто немає часу, так як він працює. Бувають і такі випадки. Тобто це можливо за законом так зробити, такий договір укласти на користь третьої особи. На що обов'язково? Можливо, можуть виникати якісь ризики або недомовки, можливо, між людьми. На що обов'язково треба звернути увагу, і ви, як юристи, можете порадити при укладанні договору? Ну, по-перше, як я вже сказав, це чітке визначення самих обов'язків за цим договором. Угу. Тобто обов'язково, яке майно передається, ми говоримо про те, що це за майно, цінне рухоме або це нерухоме майно, все нерухоме майно, тобто в цілому житловий будинок, квартира, або це його частина може бути, наприклад, це може бути не повністю весь житловий будинок, угу, а й лише якась визначена частина. Угу. Тобто чітко визначати об'єкт цього договору. Ну і, звичайно, як я вже сказав, це такі ключові положення. Тут ми вже говоримо про набувача і його ризики, оскільки не так часто, але трапляються ситуації, коли саме пенсіонер, людина літнього віку, являється не дуже чесною людиною. І користуючись тим, що не досить чітко прописані права і обов'язки в такому договорі, користуючись допомогою матеріальною набувача, рік, два, наприклад, можливо і більше, отримуючи послуги по догляду, після чого звертається до суду з вимогою про те, що він не виконує належним чином свої обов'язки за договором, оскільки суми були чітко не зафіксовані, або не чітко було зазначено, які саме обов'язки по догляду мають виконуватися. І таким чином оспорює даний договір, як такий, що набувач неналежним чином виконує або взагалі не виконував певні обов'язки. Це з вашої практики були такі випадки, так? Ну, не з моєї, але я знаю, що вони мають місце. Так, такі практики також, в практиці такі випадки трапляються. Тому тут необхідно говорити, хоча, звичайно, в переважній більшості це люди літнього віку являються більш вразливою категорією в цій ситуації, але трапляються випадки, коли навпаки. Навпаки, так? Так, набувач люди похилого віку являється жертвою, такою, би мовити. Так би мовити, жертвою шахрайства. Так. Угу. Скажіть, будь ласка, як це виглядає в договорі там? Робити покупки, да? Чи як, ось, як це виглядає? Саме так і виглядає. Тобто тут суцільна, фактично, через 1, 2, 3? Фактично суцільна, так як це являється договором. Тобто ми говоримо про свободу договору, такий принцип. Тобто людина може вільно укласти договір з тими положеннями, які влаштовують як набувача, так і відчужувача. Якщо буде зазначено, робити покупки, наприклад, двічі на тиждень, і конкретні дні, там, середа, п'ятниця. Які саме покупки, наприклад? Продукти харчування на суму якусь конкретно. Тоді просто і набувачу, і відчужувачу буде простіше розуміти характер взагалі дій, і як набувача, так і відчужувача, і більш-менш прогнозувати, скажімо так, власні дії, дії іншої сторони по договору. А ви говорили, що можна оскаржити, так? У судовому порядку оскаржують? Так, тільки в судовому порядку можна розірвати договір, як з ініціативи відчужувача, так і з ініціативи, вибачаюся, набувача. Тільки у судовому порядку. В односторонньому порядку, просто за домовленістю, ви не розірвете цей договір. Невиконання якихось певних обов'язків, це треба довести ж? Звичайно. Ви говорили, можуть бути і набувачі, можуть бути, ну так би мовити, жертвами, так, і той, хто приймає на себе, вірніше, відчужувач. Це треба доводити юридичному порядку? Звичайно, це процес не такий простий, це процес доказування необхідно, тому що ми говоримо про не лише про свободу договору, але і про його юридичну значимість. Якщо ми бажаємо жити в країні правовій, в країні, де панує закон, необхідно поважати договір. Тобто, якщо він був укладений, якщо він був укладений згідно принципів свободи волі, людину не примушували, не вводили в оману, тоді цей договір являється дійсним документом. Ми маємо говорити про те, що такий договір має захищати права як набувача, так і відчужувача, звичайно. Тому тут треба вести мову про те, що тільки правильність і чіткість при його укладанні, щоб людина повністю усвідомлювала, що вона робить, тобто мала повний обсяг дієздатності, усвідомлювала, жодного тиску не відчувала на себе, розуміла наслідки своїх дій. Саме для цього людині необхідно попередньо звернутися по юридичну допомогу, тобто розуміти чітко, що саме вона робить. Оскільки зараз ми часто бачимо популярні рекламні ролики там і на телеканалах, і на радіоефірах стосовно того, що
укладайте договір довічного утримання, і угу. у вас все добре складеться в житті, наприклад. Угу. Тобто ніяких проблем у вас не в чому буде. Тут ризик? Ризик в тому, що досить часто треба перевіряти перед тим, як такі договори укладати, дійсно, хто являється конкретно набувачем. Людина, наприклад, звертає увагу на таку рекламу. Досить часто може це бути якась певна шахрайська юридична особа, фірма якась, яка угу. займається от таким чином виманюванням нерухомості або цінних речей у пенсіонерів, які являються одинокими. І таким чином заволодіває незаконним шляхом, можна сказати, майном таких пенсіонерів незахищених. Людина ж, довіряючи за звичкою наш, з більшості наших людей, довіряючи телерекламі, радіоефіру, ну, звертається за телефонами. Тому краще все-таки перевірити, звернутися до фахівця, який дійсно удостовіриться, що це чесна дійсно людина, або, наприклад, що це дійсно юридична якась фірма, компанія, яка має гарну репутацію, яка вже не один рік працює в сфері таких договорів і дійсно надає належний догляд людям, надає належне матеріальне утримання. І таким чином людина вже більш є спокійною за власне майбутнє і знає, що дійсно тут можна говорити про справедливі договірні відносини з таким суб'єктом. Якщо набувач, ну, можливо, таке конкретне запитання, якщо набувач отримує право власності, а відчужувач, яке має, чи не обмежене це право? Що має, на що має право, власне, людина, яка передає це майно? Це право обмежене. Як обмежене, і, так? Звісно, як і набувача, так і відчужувача. Набувач з дня моменту реєстрації договору довічного утримання, він вже отримує це майно як власне майно, але накладається нотаріусом заборона на його відчуження. Тобто він його може ним користуватись, розпоряджатись, але не продавати, не дарувати. Він має право тільки набувач. Якщо він буде складати заповіт, його туди вписувати. А також, якщо на це нерухоме майно не може бути зі сторони відчужувача, братись іпотеки, наприклад, застава, так само гроші от у кредитах беруть під заставу, так теж не можна. Якщо договір укладено, але з'являються родичі, які є пенсіонери, які не згодні з цим питанням, що в цьому випадку є? Чи бували такі випадки, як можна поводитися в такому випадку? Звичайно, такі випадки не поодинокі. Якщо родичі виявляються, звісно, вони проти того, щоб таке майно перейшло сторонній людині, яка там, наприклад, рік чи два тільки там доглядає пенсіонера, вони ж вважають, що вони як родичі мають право, більше права на таке нерухоме майно. Так. Тут тоді необхідно говорити про те, що вони, звісно, мають право такий договір оспорити, як такий, наприклад, що укладений там під тиском чи обманом, шляхом обману, наприклад. Тобто тут необхідно шукати шляхи того, щоб визнати такий договір недійсним. Просто так, безпідставно, скажімо так, змінити його або визнати його недійсним, припинити цей договір, вони змоги не матимуть. Тобто необхідно мати чіткі юридичні підстави для цього. Але це ж треба, якщо тиск або це шляху, довести це треба. Довести треба. Звичайно. Так? Це дуже важко довести. Те, що це людину Але в цьому контексті, так, але в цьому контексті ще, трохи повертаючись назад, ми з вами говорили про ризики певні, так, цього договору. Отут певний ризик є для набувача в тому плані, що укладаючи такий договір, в принципі, набувач досить складно йому перевірити, наприклад, що людина літнього віку, пенсіонер, наприклад, не знаходиться на обліку в лікарні як з певними обмеженнями, скажімо так, в а чому свободі. Складно? Ну і в тому плані, що це по-перше, не так просто, і для того, що не так просто, по-перше, а по-друге, не кожен набувач цим займається. Тобто вони здебільшого довіряють людині, яка на перший погляд здається цілком адекватною, цілком здатною до прийняття самостійних рішень. Але часто виявляється так, що людина залишилася покинутою, недоглянутою і, наприклад, знаходячись десь на обліку в якійсь спеціалізованій установі, туди вже певний час не з'являється і от таким чином вчиняє певні правочини, які потім мають негативні наслідки саме для, от, наприклад, для набувача цього самого майна, тому що повернути йому вже ці кошти змоги він не матиме. Ті кошти, які він вже затратить на утримання такого пенсіонера, на його догляд, повернути він змоги не матиме. Якщо набувач, ну, бувають різні випадки в житті, все ж таки сталася смерть набувача. Що тоді, як відбувається згідно з законом?
змінюються умови договору, що відбувається? Якщо помирає набувач, тобто ми говоримо тут про певні різні ситуації. По-перше, якщо це набувач фізична особа або це юридична особа. Говорячи саме про набувача в якості фізичної особи, ми маємо говорити про те, що в якості в разі його смерті таке право за договором довічного утримання, саме на утримання цього нерухомого майна, в нього воно спадкується. Тобто, або він може скласти, як уже Анна попередньо говорила, включити спадкоємців за заповітом на таке нерухоме майно, або буде відбувати спадкування за законом. Після того, якщо вже спадкоємці за заповітом, наприклад, їх немає, тобто заповіт не був складений, а спадкоємці за законом відмовились, таке майно повертається до відчужувача. І він має право оформити, знову ж таки, повернути собі право власності. Знову такий договір же, да? Тому що фактично він тоді це майно не втрачає. Угу. Якщо ми говоримо, я вибачаюсь, ще про юридичну особу, тут необхідно говорити про ліквідацію такої юридичної особи і про її правонаступників. Ну, знову ж таки, якщо є правонаступник, він матиме змогу отримувати це майно. Якщо ж такого правонаступника немає, ситуація аналогічна до попередньої. Ну, власне, закінчуючи цю тему, основні моменти, які треба знати нашим глядачам при укладанні такого договору. Буквально, будь ласка, від вас, пані Ганна, і від вас, ну, Євгеній. Договір довічного. Ну, давайте тоді основні моменти, скажімо так, які треба обов'язково запам'ятати і мати на увазі. По-перше, якщо ви вже зважились на укладення такого договору, зараз я говорю саме про відчужувача. По-перше, ну це найбільш така поширена ситуація, ми говоримо про людей літнього віку, самотніх. Це така типова ситуація. По-перше, дійсно переконатись в тому, що ви цього бажаєте, проконсультуватись в юриста стосовно всіх умов, які будуть в цьому договорі передбачені, і що вони для вас матимуть яке значення. Тобто, що це буде за утримання, що це буде за вид догляду. І, скажімо так, всі майбутні наслідки укладення цього договору, і тільки після цього можна вже говорити про можливість укладення такого договору. Тому без юридичного супроводу я б не радив би людині займатися такими діями. Пані Ганна, є до вас доповнення? У нас ще є таке питання, суб'єкти права на безоплатну правову допомогу, можливості її отримання, власне, можете сказати зараз. Ну, суб'єктами права на безоплатну вторинну правову допомогу, так як я казала спочатку, є особи, які перебувають під які є громадянами України, які мають дохід не більше двох прожиткових мінімумів для осіб працездатних, а також інваліди, пенсіонери, які мають дохід не більше двох прожиткових мінімумів, це 2624 гривні, це не для працездатних осіб, тобто це інваліди, пенсіонери, а для працездатних осіб не більше ніж 3368 гривень. І також згідно статті 14, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, учасники бойових дій, ветерани війни, внутрішньо переміщені особи з будь-яких питань також. І так далі. Угу. Власне, доповнення, так, Євгенія? Ну, стосовно ще суб'єктів, можна додати саме конкретно стосовно даної сьогоднішньої нашої теми, ми говоримо про або про інвалідів, або про пенсіонерів. Тобто людей, дійсно, які на сьогодні проживають за порогом фактично бідності, мають дуже мізерні пенсії, соціальні виплати. Тому фактично вони являються тут, в даному випадку, ключовою такою пільговою категорією, яка має право звертатись в даному саме запитанні. Саме робимо акцент на такі категорії. Ми сьогодні говорили про договір довічного утримання. В нашій студії були гості Євген Мороховець, начальник відділу Казанківського бюро правової допомоги, 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, і Ганна Соколенко, начальник відділу Южноукраїнське бюро правової допомоги Вознесенського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Я дякую вам за роз'яснення. Дякую. Ще приїжджайте до нас, беріть участь у прямому ефірі з юридичних питань. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу, на все добре.